Із запізненням на 40 хвилин сьогодні продовжили розгляд справи екс-керівника Хмельницького міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва. Адвокат підозрюваного у скоєнні смертельної ДТП сказав, що Роман Миколаєв відмовляється, аби його знімали. Мій підзахисний не бажає, щоб його, це його право, судове засідання, звичайно, орган преса має право знімати, фіксувати. Мій підзахисний не бажає цього, я думаю, щоб його особисто знімали. Травмовані у дорожньо-транспортній пригоді на суд не з'явилися. Присутніми були їх адвокати та прокурор у справі. Свідок Григорій Грицина – водій, за яким закріплений службовий автомобіль, за кермом якого перебував Миколаїв під час минулорічного ДТП. Розповів, ключі від машини були в Романа Миколаєва. Поясніть, будь ласка, суду, то в той день, 28 травня 2018 року, Миколаїв взяв автомобіль самовільно чи законно і поїхав по роботі? Ну я це не можу, як це не можу, я це не можу стверджувати. Я вам питати, я адвокат прийду до вас запитати, якщо самовільно з порушенням закону ви повинні були зателефонувати в органи відповідальності, що автомобіль самовільно забрали, ви не знаєте де. А якщо в рамках закону, то тоді ви спокійні. Ну я думаю, що накази того, що Роман Дитич має право взяти зробити, включно записний був. Олександр Поліщук каже, Хмельницька міська рада – роботодавець, тому мали протягом доби провести відповідне розслідування та скласти акт про нещасний випадок на виробництві. Адже їхав Роман Миколаєв у дитячий табір, який підпорядковується Міністерству освіти міста. В автомобілі перебували особи, які разом з обвинуваченим брали участь у святкуванні дня народження, і вони бачили, що обвинувачений вживав алкогольні напої, проте сідаючи самі і садячи туди своїх дітей, самі наразили себе на певну небезпеку. І тому ми вважаємо, що говорити про те, що саме з вини роботодавця сталася ця подія, в даному випадку немає жодних законодавчих підстав. І Миколаїв украв машину. Поїхав на дивсь, зробив от така позиція міської ради. Прошу стати з Хмельницької міської ради 85 109 гривень на користь Мандзюк Антоніна Анатоліївна. Рахунок на відшкодування завдань матеріальної шкоди, пов'язаної з лікуванням дитини. Адвокат підозрюваного розповів, що його підзахисний виплатив майже 500 тисяч гривень моральної та матеріальної компенсації родинам потерпілих у ДТП. Антоніни Мандзюк, в якої в ДТП загинув чоловік та травмувалася донька, 4 тисячі доларів. Враховуючи часткове відшкодування моральної шкоди, здійсненої обвинуваченим у серпні поточного року, сягнути самого обвинуваченого 949 тисяч 320 гривень. Рахунок відшкодування завдань і смерті чоловіка моральної шкоди. Виплатити відшкодування підозрюваний погодився. Представник міської ради – ні. Прокурор у справі просив про продовження тримання під вартою Романа Миколаєва. Підставив та керуючи статтею 330 КПК України, суд постановив продовжити строк тримання під вартою Романа Миколаєва Романа Дмитровича до 14 лютого 2020 року включно. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.